як ви зробили, вони будуть справжньою прикрасою для нашої ялинки. Сьогодні у нас надзвичайний вечір, святий. Це коли народжується дитятко Христос. Мамо, а як люди дізналися, що родився Христос? Пастушкам про народження Христа розповіли янголи, а мудрецям зі сходу шлях до Христа вказала зірка. Так і нам, людям, Бог у цей святий вечір посилає янголів і засвідчує зірку. Янголи співають чудову пісню, але її зможе почути тільки той, хто має чисте серце. Багато зірка, скоріш б вона засяє. Мабуть, дуже велика і гарна. Ми б її попрохали, і вона б нам допомогла побачити маленького Христа. А ось, подивіться на небо, це та Вифлеємська зірка засяяна. Мамо, тату, ми вже будемо вечеряти, ось уже перша зірка зійшла. Так, будемо вечеряти, свічка горить, чай на столі. Але перш ніж повечеряти, діти, ми повинні помолитися Господу Богу. За тих, хто сьогодні на сході України захищає нашу незалежність, нашу державу. І за тих, які не дочекали сьогоднішнього дня і загинули за волю і незалежність України. Прошу домолитися. Принесли ми нині веселу новину. Най у вашій хаті Бог перебуває, Христося рождає. В гарну днину, в добрий час, із Різдвом вітаєм вас, із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває,
Хай рік новий несе у хату щастя і радості багато. Вітаємо вас, господар, із Різдвом Христовим, щоб вам щастя квіло, вінкам калиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала. Христос се рождай! Вже різдвяна ніч надходить, по хатах мороз ходить, з Рождеством усіх вітає, щастя й радості бажає, щоб усі були багаті, щоб пройшли веселе свята, щоб дзвінка коляда в хату радість принесла. Христос се рождає. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, ось пшеничка і пшоно. В хаті, щоб велось добро, ось горох і чечевиця, що сміхались вершілиця, гречки, ячки вам і рису, рік новий, щоб не барився, а приніс у вашу хату все, що можна лиш бажати. Христос се рождає! Застеляйте столи на усе ангельський коляду співає. Пастирі про це почули бігом вітати, бо в вертепі породила сина Богомати. Невмістимий Бог предвічний в яслах помістився, три царі поклін віддали і роззасмутився. Веселіться, господарю, у своїй хатині, як весело в Назареті при святій родині. Хай Ісус для вас протягне руку благодати, хай пошле вам добро всяке в хату Божа мати. Чим зичу, тим він чує на многі літ прожити. Христос ся рождає. Різдвяна ніч настає, зоря несяйно з неба б'є, і дія сині Вифлеємі, спочив Спаситель на сіні. Різдвяна ніч.
запросили дітей, сестер, брата. Вся сім'я зібралась хутко, не треба чекати. Бо сьогодні у нас свято в кожній українській хаті. На душі хай у вас буде радості багато. Це не тільки релігійне, а й родинне свято. То якщо до свят вечері з молитвою та з колядами, то хай сам Господь відчинить двері і завітає поміж вами. Тож колядуємо нині щиро, розвеселяємо світ колядами, нехай маленький Ісус на сіні теж колядує разом з нами. Спішіть Його в молитвах привітати, складіть Йому щиру подяку, щоб добробут та сімейне щастя не покидало вашу хату. Христос я роздай. Радуйтеся всі люди, радісне вас всім нам буде. Весела я нам новина породила сімейна. Нам, господарі, так завінчувати, про маленького Ісуса пару слів сказати. Ісус Христос народився о 10-й годині, і пішла весела чутка по усій Україні. Він приніс нам все багатство, що нам тільки треба, а по смерті нас забере від землі до неба. Запалала ясна зірка поміж наші хати, а ми, люди всі веселі, йдемо колядувати. Колядуємо і вінчуємо радо і весело. Про маленького Ісуса, що пішов на села. Чим зичим, тим вінчуєм на много еліт прожити. Христос ся рождає. Веселая нам новина породила зіма Марія, Марія, Марія. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Тягнуся паліво, Боже, світло проносимо. В кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, мільйони Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, нам нога літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість, на добро, нам нога літа в Україні Різдво.
Ora, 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 ora
вкусився ягнята і відпочили той пастухові. Та ще б годину другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб, отак почує. А хто це у стоїнці нас ночує? Це подорожні, Йосип та Марія. У рідний край вертаюсь чужини, а жінка я помітив при надії. Як мав би дім, то запросив би в хату, та все ж на полі будуть ночувати. Дивися, діду, зірка впала з неба. Бажання швидко загадати треба, встиг? Устиг. Цікаво, чи колись здійсниться. Хороша мрія сповниться, не бійся. Як чисті помисли, серце щире. Колись і я таким хлопчинськом мріяв, і дотепер у свої мрії вірю. Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтаря не треба. Он де у хмарах путуються гори, верхи острови в молочних хвилях. Ось і місяць на горі присів. Оце та ніч, така чарівна і мила. Шатром його солодкі сни у піймах найсвятішої Марії поміж морозів лютої зими. Я Іро! Слава! Отець народів! Слава! Знаний хліборов! Слава! Свої діла у книгах я розславив, я без горілки підданих заставив. На свіжу голову мені служили, що... Слава! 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 Хто будете? Який до мене справ? Я страх люблю з народом розмовляти, то що нового в моїй державі? Дізнавшись про народження дитяти, ви рушили поклін йому віддати. Велика честь якомусь немовляти. Де немовля над світом запанує, бо то родився над царявним цар, що нас від темряви неправди порятує. Ох, серце щось лихе мені віщує. Тебе прийшли ми царю запитати, чи ти не знаєш, де його колиска? Де він родився? Звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знову сюди спішіть. Старим новим дізнатися годиться, мені про все докладно розкажіть. Мале дитя над світом хоче панувати. Ще немовля, а вже несуть корону. А скільки ірок мусить гарувати, щоби в кінці добитися до трону?
Гей, воїни! Готуйтесь до походу! Бо царство я підпашити не дам! Забийте всіх дітей двох літ від роду! Загинуть ці! Жінки нових народять! Виконуйте! Чи щось не ясно вам? У яслах на сіні ми бачили Бога. Коліна склонили перед ним. Родився цар світу для всього народу. Тож у вірі йому присягнім. Прийшли ми здалека в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Щоб внесли ми віру полку від народу, любов і надію свою. Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті. Його збирали теси з ковалями, усі ті, у кого руки з мозолями. Це золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками. Я дарував царю пахоче миро, просив збудити в людях справу щиру. До здобуття наук і до просвіти, щоб мені в цьому світі не блудити. Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, йому щоб вірою, правдою служити і його царстві у віком віком жити. Але чому сумна Господня мати? Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, дари принесли і цього народу, склонились і стали на порозі. Але чому в очах Марії сльози? Бо материнське серце відчуває, що її сила в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту за всі гріхи людей його покуту. Які благородні люди, я ще рада вас вітати. Я пригодитись вам готую, дорогу можу щось подати. І далеко, добрі люди, може в корчмі ліпше буде. Є машинка і ковбаси, піво, водка, прибамбаси. Може без дороги сісти? Трохи випити та сісти. Забирайся, мож кусати. Которого не буде. Мені хочуть святкувати усі чесні люди. То купіть собі краву в моїй крамниці, а як будуть вам тішитись вістки гарні молодиці, а як вам грошей забракує, то Мойсей якось там заборгує. Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Спровадьте ж її з хати, ми не будемо торгувати. Щоб жида гнати, ой, жида з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, що вам циган коні вкрав, що вас чорт у пекло взяв. Головне, не спробуй, головне, не забувай. Там, де сварки, бійки, крик, там рейтмої музики, там де інші шахраї, та товариші мої, а де інші чарівни. Мій сестриця, бо я ж баний, молодий, зато я мішки чорний, зате ім'я таке мав, чортом мене називає. Я ваша біда! Я вас рік віддав на знань! Я вас мочу, тримаю, забираю ваші статки, не лишаю на ваші лодки, вірю вам у душі страх! Добрий вечір, гостиненко! Слава Богу, що покликали! Бо мороз на дворі!
сало пахне у вашій комарі. Я є цел ще. Мію робити, кую, дую, та й краду, мію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, кого є файна. Можу котика гнідого вивезти зі стайні. Можу мотику скувати. Дайте сала, то можу і загнати. Так треба робити. Я попаю солодків. О, добре. Тобі красти я поможу. Я тобі поможу. Зараз це я немаленько. Потанцюй трошки. Працювати буду! Боже! Боже, поможи, боже, буде сатані сатани! Братя, мої милі, тут такі пекельні сили. Нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог сюди мене послав, щоб я вас охороняв. Старих і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, корчми буде оминати, жінку, дітей шанувати. Той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди. Чуєш, що воно казало? Що хлоп де ти перестав? Де хлоп не буде пити, а що можко буде жити? Як не журися, любий сват. Я вдолю людяєць кувати, щоб на наші сли дорогу. Речі, що були не в Богу. Ото, щоб бив, добре, щоб горівку бив. Ото, діми, заживе. Зігать від них нечиста сила. Ей, сувати з хати. Ой, які ви новино. Зараз я буду прийду. Ой, вірно крити, що воле, що мир порипає, а кахева ви їла мусив все сказати. Бо Мошко смерти страх боїться. Йому ще рано помирати, хіба ж раз женити, висогу поміняти. Вона страшна вже й без зуба. А я, ей, сильніший ще від дуба. Тут яких дівчат довкола. О, Боже мій, о, мамо мій. Та ти, Мошко, геть здурів, дівчана з хані заходів. О, твоя сура хоч без зуба, ти скоріше вріжеш дуба. Так задав я прошу пана, бо моя доля вже не така погана. Бо де ж моє тіння впаде мені завжди? Досить, Мошко, жартувати, щоб питав, пора казати. Бо вірветься мій терпець і зроблю тобі кінець. Сало, прошу пана, за що зароблю? О. О. Вифлеємі в нашому місті
Ну, стоїть на тому місці. Воно вже знає, що ти його шукати маєш. Ах, ви кляті, що сховались у тій хаті. Виходили ви Флеєм, чи не я ли вам царем? Ти цар, та тільки землі. Народився князь над землею. Він буде понад царями, землею, небесами. Замовчіть мені, прокляті! Поскараю вас в тій хаті. Бойле! Всіх беріть! Всіх в'яжіть! І в'язницю посадіть! І рада наказ пояснює! Всіх арештувати! О, не руште, я вагаю! Іншу просьбу до вас маю. Краще ви мене візьміть і в'язницю посадіть. Або смертю покарайте, але ви їх не чіпайте. Вірю я в цю новину, в цю небесну дитину. Тут я спомню волю Божу. Не покривджу, а поможу. Геть від них, то Божа справа. Ти до них не маєш права. Можете йти в дорогу і служити вірно Богу. Всіх беріть, всіх нажіть і на смерті підведіть, бо інакше всім вам смерть. Тут приходжу я з косою. Хто це кликав тут за мною? Я за віру смерти мила. Завжди ти мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер кого скосив? Ти ніхто не сміє жити, скоси їх. А крім того, ще й малого, що в вертепі народився, на мій скипер напосівся. Ні, не буде того царю, їх косою я не вдарю. Вже мале дитя в яскині має владу свідчинин. Мушу я йому служити, а тебе прийшов скосити. Святечко моя ласкава, може я спокутував гріхи і не йшов на ті шляхи, що на той світ провадя. Не хочу йти у пекло, там кажуть страх пече. Пече? А твої вчинки то ближніх не пекли? Запізно царю вже, підеш таки сьогодні на суд страшний Господній. Іди, іди на пекло, того ж там зазнай біди. Бо я ту саме і діло в пекло. Благословен будь ти, Боже, славне будь дитятко Боже, що над Марком старосудився, весь світ нині звеселився. Слава! Щов води. Най буде молоко, від кого, від не кого. Аби в когось нізійце, а колочка гіменце. Аби в сьогодні в чесник, як бик, цибулі і ньюй, такого як дулі. Аби моя сода була файна в агулі. Звідки жиде? Що ви кажете? Звідки жиде? О, з Варшави? Що несеш жиде? На цимбали нес. Заграй жиде. О, саме ж, пане. Луком жида. Ой, сумом, йодь катуй, сумом. Твої моцу, ти мій кухати, ти танцюєш. Сума, ти вже п'яна. Ну, а я маю танцювати. Ну, а я. Що такого? Ага. Я не вірна вам нічого! Я нічого не краду. Ні, скажи, дякую. І політики не веду. Саме не можу. А як бухну, то сховай. Ага. Я за то сповідаю. І то угадуй нам. Я є пані Рабіна. Боже. І у мене бит. Я? Корова. А ти роби за... Люди, дайте мені що-небудь торбінку. Бо я маю маленьку дитинку. Там га? У кожній годині по дитині, а десь ти рона середі! Мошку, що тебе сюди принесло? Що кажете? Що принесло тебе сюди? Що кричиш? Що ти грав селесний? І хабати, і лайки, майки, і мамешки, грав у мене багато. А
міняю сірне, медведь і табак. А подайте плустику, золоту пану, плустику, молодий гусак. А вже де розкажи якось нам новину? Має ще не з'їло півкіля солонину, не просите сказати новину. Заклятуй же! Кібідрювати ми будемо, а ви будете нам ходити. Буком же! Ой, ходив я в кебеделювати, та й попав я до багача до хати. Там їли, попивали, мені їсти не давали, хай не дають. Ой, поліз я под габині, та й на старих посав, а я сала не дістав, на говболю тяжко впав, вай-вай, говболить. Вийшла господиня коляду платити, стала мене кацюбов по гобі смалити. І ой, тік є до нової шопи, сховавши у житні околоти. Кобасу горщуся, пирогами хвалюся, ай-вай, горболить. Я усіх вас добре знаю, а до тягошку справу маю. Чи не можеш? Дай горівки, буде пише. Чекай! Зарне буде говорити. Та ні, з того, що позакривали ключі, позабирали. Машку, Машку, не пише. Залазь, покази. Ой, сюди, чумчану, от ти, чумчану. Ой, сюди, чумчану. Соло, давай. Щоб ти там вийшли? Що то? Хто то? Хто пилив? Що то? Кокш ми був пилив? Пилив, ти вернувся? Ти до Машка не вернувся? Знай, моє добре серце? От тобі овинка серцем. Ні, не п'ю отрути дої. Бачи, жінка, діти мої. Ви чули? Аж тепер я узрів, що я жити не вмів. Аж тепер я знаю, Машку, як я жити маю. А я як без обливки пішов до бабити? Ой, який ти, Машку, любий, що ти спать мене від зуби. Так. Я утім в мішку душилась, ледве я на світ дивилась. А тепер твої хати під перину. Пугнасти, давай курку на розстіл і погуглю на стіл. Гад від мене, гад побач, види, що там є. Машку, я проганяй, куди прийняв. А? Він мені так казав. Хто тобі казав? Буду я тебе носити, поки не перестану гривки. Він від чарки відвернувся, до житні повернувся. Машку. Я? Филипова біда? До Филипа. Ні, Машко, і то нині до тебе. Так? А він нині твоя! Слава Богу! Слава Богу! Тож рушаймо у дорогу. А щоб вийти з тої хати, треба всім порятувати. Ясна Baby.
сьогодні в святвечір уся Україна сідає до столу на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря і правдою сильні в єднанні родині небесного славного царя. Христос рождається! Слава Богу, дякую!